Це політбюро, я вас вітаю. Я Інга Майзерія, зі мною Валентин Гладких. Добрий день. Добрий день. Пане Валентине, ну от зараз, ну і той час, як ми з вами пишемо це інтерв'ю, особливих подробиць нема, але ми знаємо, що біля Севастополя горів російський військовий корабель. Українська сторона поки нічого не сказала, наскільки це ми зробили, може там хтось курив на палубі. Але отут питання до того, чи може це якось впливати на те вистраждане, скажімо так, вистражданий договір про перевозку українського зерна, про вивіз його? Ну, я не став би проводити взаємозалежність між цими двома подіями. Ну, це російський військовий корабель. Ну, можливо, хтось необережно там дійсно курив на палубі. Може, зараз просто велика спека. З ними різні речі трапляються. Да? Тобто, в них же ж підводна лодка «Курск» утонула. Як прокоментував тоді, да, їхній видатний лідер «Даршка два вершка». Ну, так, да. Тобто, ну і тут може щось статися з ним. Ну, більше того, якщо це навіть робота українських збройних сил, то це докорінно нічого не змінює. Тому що, знову ж таки, вся ця угода, пам'ятаєте, на наступний день після її підписання росіяни завдали удару по Одеському порту. І сказали, що ну, ми ж не відмовляємося від досягнення ну, певних воєнних цілей, а відповідно готові далі атакувати військові об'єкти. Відповідно, і українська сторона не відмовляється і готова атакувати військові об'єкти ну, ворогів, в даному випадку Російської Федерації. А те, що росіяни зацікавлені в тому, щоб зірвати роботу цієї зернової угоди, це є очевидні речі. Бо вони не зацікавлені в тому, щоб вона функціонувала. Ну, бо, по-перше, тому що це ну, дозволяє Україні отримувати ще фінансові ресурси. Тобто це вже велике досягнення. Ну, по-друге, тобто це ускладнює процес реалізації Росією награбованого в Україні зерна. До речі, треба віддати належне, що зусиллями української дипломатії, українського президента вже досягнуті певні результати в протидії цьому. І кілька суден з награбованим українським зерном заарештовані, да, затримані ну, по-різному, в різних портах. І я думаю, що це і далі буде тривати. Ну, це коли у вас не було альтернативи, так, то ви ще могли ну, просто вимушені йти на якісь от відверто такі злочинні схеми. А коли виявляє легальна альтернатива, то більшість людей схильні пристати на легальну альтернативу. Це те, про що Ернандо де Сота писав, видатний латиноамериканський економіст, що говорив про те, що перебування в тіні не є безкоштовним, як багатьом здається. Ну, там також є свої витрати. Тому, коли є альтернатива працювати в білу або працювати в сіру чи в чорну, ну, то завжди на першому місці розглядається альтернатива працювати в білу. А далі, просто якщо це неможливо, то тоді шукаються альтернативи інші. Тому це друга мета, да? Тобто росіянам зараз складніше з цим. Ну, третя мета, вони ж розуміють, що в них також є своє зерно. Вони є великим експортером на цьому ринку. То зрозуміло, що для них Україна є конкурентом в цій сфері. Вони зацікавлені в тому, щоб усунути нашу продукцію з ринку. Більше того, вони ж розуміють, що санкції накладаються, і вони думають, що оскільки там харчова ця продукція є критично важливою для того, щоб уникати голоду, то не будуть запроваджуватися санкції, да, проти, ну, принаймні, цієї сфери діяльності Російської Федерації. І вони будуть проводити якусь політику, спрямовану на ерозію санкційної політики. Ну, більше того, що вони думають, що вони будуть торгуватися, да, і через необхідність все-таки постачати зерно на світовий ринок, да, будуть змушувати світ пом'якшувати санкційну політику проти Російської Федерації в інших секторах. Тому для них, да, для них критично необхідним є зірвати функціонування цієї зернової угоди. Ну і плюс, знову ж таки, вони ж розглядають це як своєрідний елемент досягнення певних воєнних цілей. І про це так само говорила українська сторона з самого початку цих переговорів. Ну про те, що а чи цей процес не послабить нашу обороноздатність. І я схильний думати, що ну, цей чинник був на першому плані.
Тобто Україна керувалася там не стільки економічною логікою, скільки безпековою логікою. Тобто це прекрасно, експорт зерна, це і наша така позиція, як прогнозованого партнера, який виконує свої зобов'язання, да, який навіть в таких скрутних обставинах готовий допомагати іншим. Ну, але тим не менше, треба розуміти, що пріоритетом для нас є, знову ж таки, це вирішення оборонних задач, а не досягнення економічних цілей. Хоча і економічні цілі тут, безумовно, для нас є дуже важливими. Тобто ті, хто на цьому спекулюють, да, з деяких представників певних політичних сил, які говорять, що тут заради там досягнення якихось економічних цілей ми послабляємо свою обороноздатність. Я думаю, що це неправда. Ну, що насправді, тобто для нас є пріоритетом оборонні задачі. А це просто дуже важливий для нас ресурс. Важливий ресурс, тобто не треба думати, що ми нібито такі гуманітарні проекти, да? Тобто от, все заради іншим, а собі нічого. Ні, для нас це також є критично важливо. Якщо б ми могли від цього безболісно відмовитися, то я думаю, що ми б не докладали стільки зусиль для того, щоб це відновити. Той факт, що це сьогодні функціонує, це є великим досягненням, ну, української дипломатії. Але я повторюся, що Російська Федерація буде робити все можливе для того, щоб зруйнувати цю систему і унеможливити експорт українського зерна. Ну, але я не думаю, що це пов'язано з цим кораблем, де хтось необережно там курив. Або кукав. Вони ж термоядерні, ці якути, чи буряти, чи як їх там називають. Вибухають самі по собі від високої температури. Але коли ми чуємо від Шрьодера, який говорить словами Путіна про те, що цю зернову угоду можна розширити і на базі її там припинення вогню робити, то тут питання до того, що поки що всі інші угоди, які Європа з Російською Федерацією укладала, все це закінчувалося китком Російської Федерації, Європи, так, як це з турбіною було і з іншими речами. Може, все ж таки Російська Федерація налаштована на те, щоб ця угода, ну, йшла нормально, я маю на увазі зернова? Не думаю, я вже вище висловив, ну, свої аргументи. Ну, тому що їм це не є вигідним. Ну, для них це навпаки є, ну, таким, що йде у розріз з їхніми інтересами, ну, і досягненням тих цілей, які вони перед собою поставили. Ну, чи може це стати плацдармом і фундаментом для розширення і подалі рухатися в бік мирної домовленості? Думаю, що ні. Ну, треба розуміти, що ми ж насправді навіть не підписували цю угоду з Російською Федерацією. Ну, мало хто у нас знає про це. Ця угода підписувалася, ну, в доволі специфічний спосіб. Тому це не є угодою між Україною і Російською Федерацією. Да? Тобто, це дві Федерація підписала одну угоду, ми підписали так само угоду, ну, з третьою стороною, да? Яка також складалася з кількох суб'єктів. Тому, ну, яка може бути? Ну, ми ніколи не були проти, да? Тобто, якогось мирного дипломатичного врегулювання тих конфліктних питань, які мали місце в наших відносинах з Росією. В ніч напередодні нападу Зеленський записав звернення російською мовою. Ну, це говорить про те, що навіть вже практично напередодні нападу намагалися відвернути цю війну. Ну, і починаючи з 2014 року, українська держава постійно наголошувала на своїй готовності і бажанні врегулювати конфлікт мирним шляхом політико-дипломатичного врегулювання. Ну, натомість ми побачили, що Російська Федерація зробила все для того, щоб розв'язати цю війну. Більше того, ну, всі розцінили це вторгнення як акт невмотивованої агресії. Тобто жодних підстав для цієї агресії Росії просто не було. Ну, тому, як вам сказати, яка може бути тут угода? Ну, про що ми можемо домовлятися? На сьогоднішній день єдині переговори, які мають місце, це переговори, які ведуть Збройні Сили України, ну, винищуючи цих агресорів на території України. І після того, як Росія, ну, втратить свою здатність тут вести бойові дії, а російське керівництво усвідомить неможливість досягнення в Україні якихось політичних цілей, ну, військовим шляхом, от тоді можна дійсно переходити до якоїсь іншої, ну, переговорів. А цього наразі Зеленський правильно сказав.
Ну, якщо росіяни так хочуть переговори, чого вони продовжують накопичувати тут війська? Ну, все, відповідь очевидна. Тобто для росіян зараз переговори мають тактичний характер, ну, який дозволяють їм заповнити цю оперативну паузу, да, як говорять, ну, мої колеги, там, військові експерти. Тому у них немає ніякого щирого прагнення до миру, до мирних переговорів і до мирного врегулювання. Їхня позиція чітко артикульована. Ну, точніше, вона не чітко артикульована, але читається достатньо чітко. Вони не готові змиритися з фактом існування суверенного, суверенної української держави. Все, тобто, це навіть не про території йдеться, розумієте, це про суверенітет. І ви ж подивіться, як вони там деякі їхні чільники, колишні і нинішні, дозволяють собі артикулювати, да, те, що навіть офіційна влада не завжди, да, наважується сказати, а вони це говорять, що вони там дійдуть і до західного кордону, якщо треба, там і до Польщі дійдуть, і про те, що насправді взагалі не існувало ніякої Грузії і ніяких країн Балтії не існувало. Ну, тобто це все є, ну, речами, які вони не приховують. Про що ми з ними маємо домовитися? Просто я зараз не зовсім зрозумів. Більше того, навіть коли були складні часи, пам'ятаєте, коли перші ці раунди переговорів відбувалися, коли Зеленський сказав, що ми готові говорити, але якщо росіяни зрештою відійдуть від декларування якихось пропагандистських штампів, ну, до якихось реальних речей. На сьогоднішній день, ну, нічого цього не відбувається, що зайвий раз свідчить про те, що Росія не зацікавлена в ніяких переговорах доти, доки зберігає віру у здатність воєнним шляхом досягнути своїх цілей. Відповідно, наша задача – зламати цю віру і зробити принаймні той контингент, який тут наразі присутній на нашій території, небоєздатним. Ліквідувати його, перемолоти з українським чорноземом, ну, а потім, да, потім будемо говорити. Пане Валентине, я просто дуже коротко. Ми все це, ну, розуміємо, що в Україні зараз ці перемовини абсолютно невигідні і незрозумілі, але Шрёдер після перемовин з Путіним от виходить з цим. Ну, просто не виглядає це як те, що Шрёдер залишається такою неопередженою людиною зі своїми просто уявленнями про те, як треба вести міжнародну політику. А хто такий Шрёдер зараз? Ну, це приватна особа, ну, яка колись посідала певні посади. Ну, так він не перший і не останній, я впевнений. Ну, і чого дивитися? Я практично впевнений, що росіяни, ну, дуже добре знають, наскільки сильно і глибоко вони корумпували, ну, світові політичні еліти, передусім європейські політичні еліти. І вони були впевнені, що коли, ну, почнеться це вторгнення, ну, то якраз через достатньо високий рівень корумпованості європейських політичних еліт, ну, вони займуть доволі стриману або взагалі таку обережну позицію. Ну, але щось пішло не так. Я знаю, що пішло не так. Пішло не так те, що це демократичні політичні режими, які не можуть не озиратися на настрої в суспільстві. І тому навіть ці корумповані деякі політики, ну, корумповані, я не маю на увазі в кримінальному значенні цього слова, а можливо правильно сказати, хоча й такі також були, але і розбещені російськими грошима, да, ну, через своїх спонсорів, да, тобто їхні спонсори, які фінансували їхню кампанію, мовно кажучи, їхню політичну діяльність, вони сиділи на російських грошах, відповідно не можна їх просто ігнорувати. Ну, так от ці всі політики, там, як корумповані, так і розбещені, ну, вони не змогли йти проти волі, ну, своїх власних громадян, бо це викликало величезні запитання до них. Подивіться, як ця Німеччина і Франція, до речі, дуже показові в цьому аспекті приклади. Ну, коли Макрон йшов на вибори, пам'ятаєте, як часто у нього лунали українські мотиви в риториці? Чому так було? Тому що були соціологи, які сказали, що, ну, спекуляція, не знаю, на цій темі може додати тобі додаткових голосів. Якщо б вони могли б йому зашкодити, він би цього не говорив, а диаметрально протилежно би займав риторику. А ще більш показова це позиція в Німеччині. Ну, коли німецьке суспільство значно більш проукраїнське налаштовано. І навіть політики, як політичні партії, також значно більш налаштовані проукраїнські. Да? Подивіться, як Бундестаг продукує рішення на користь України, мовно кажучи, і наскільки це так, ну, в англійську мову reluctant, да? Так, з неохотою, да? Ну, ці рішення потім реалізуються вже виконавчою владою федеральним урядом.
То да, це треба все розуміти, і треба віддати належне, що це також є результатом використання Зеленським того, що називається транскордонною аудиторією. Це коли він звертається безпосередньо до громадян інших країн. Тобто не тільки до урядів, але й до громадян. А через громадян вже і до урядів. Тобто спочатку формуємо громадську думку, громадян тих чи інших держав, а потім через цю громадську думку впливаємо на позицію місцевих політиків. І це працює. Але треба сказати, що і росіяни ж вони не марнують час, вони ж намагаються зробити так само. І вони сьогодні так само намагаються сіяти і продукувати антиукраїнські настрої в Європі. Просто що там вони падають на не дуже слушний ґрунт, не дуже плідний ґрунт. Але гіпотетично треба розуміти, що вони не відмовляться від цих практик. Вони далі будуть продукувати і робити різні спецоперації. Причому як фізичні, так і інформаційні, для того, щоб руйнувати оцей консенсус на користь підтримки України. Відповідаючи на ваше запитання, сказав Шрёдер, я сподіваюся, що він усвідомлював всі наслідки, але нормально, на пенсію собі чувак заробляє. Пане Валентине, дякую вам дуже. З нами був Валентин Гладких. Не забувайте підписуватися на Політбюро. Я, Інга Мазарі, з вами прощаюся.